Родзинка нової програми Дніпропетровського державного цирку під назвою «Африканські пристрасті» – чоловічий колектив «Кенія Бойз». Лауреати міжнародного фестивалю артистів цирку в Монте-Карло мають два номери, під час яких танцюють, будують живі піраміди і демонструють неабияку гнучкість. В Україні вони вже вдруге. Ми вигадали цю програму, коли були ще маленькими. Таким чином ми росли, удосконалювали її та отримували необхідний досвід. Діти зацікавлені у тому, аби відчути себе щасливими. Ми ж при цьому хочемо показати їм ідею, наприклад, як важливо вміти об'єднуватися. Сподіваюся, що наша програма їм сподобалася, тому що я чув багато оплесків. Я досі люблю Україну та українців, тому що всі люди є друзями. Не менше за кенійців глядачів вразив гурт «Trump Brothers». Двоє харків'ян, колишні спортсмени, об'єдналися зі столичним ветеринаром і створили жартівливий номер зі стрибками на батуті. Особливої виразності номеру додали одяг і музика у стилі американського міста Чикаго. Ми на батуті пригали, а от він, між прочим, прыжки в воду з 10-метрової вишки, коли-то... Ветеринар прыгающий. Да, в воду. Летающий. Ну, рассмешить людей трудно, потому что у каждого разные вкусы. Вот может вам понравилось, а может кому-то не понравилось. Но мы стараемся так, что... Да, вообще-то комедия это очень серьезно. Окрім того, програма включає цікаві трюки з катушками та ланцюгами, повітряну гімнастику без страховки, побутові сценки з тваринами та багато чого іншого. Особливо циркачі пишаються своїми верблюдами, тибетськими яками, африканськими коровами, ламами та дикобразами. А ще в цій програмі працює не клоун, а клоунеса. З режисером ми зробили сольну історію. Всю життя я мечтала об этом. На самом деле, это очень... Это очень сложно придумать разнообразный репертуар. И мы сделали, мы очень счастливы, что у нас получилось. Это достаточно большая редкость именно в формате цирка, клоунеса. Артисти в Дніпрі вже не вперше. Наше місто називають дуже гостинним та цирковим, а публіку – найщирішою. Тож запрошують побачити африканські пристрасті не через об'єктиви телекамер, а на власні очі. Ми починаємо працювати завтра. 29 октября и работать будем до 4 декабря по субботам и воскресеньям. Поэтому, пожалуйста, приходите к нам в цирк. Будет очень интересно. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.